Громади зможуть приєднатися до міст обласного значення за спрощеною процедурою вже з 1 травня. І цей законопроект є навпаки позитивним. І він передбачає добровільність приєднання. Не забувайте, це саме основне слово – добровільність. Одне з ключових нововведень законопроекту – це визнання міста обласного значення спроможними громадами, що дає змогу приєднатися до них навколишнім селам без проведення виборів. Закарпатські експерти кажуть, це хороша перспектива. Відтак прогнозують, що процент об'єднаних громад цьогоріч на Закарпатті значно збільшиться. Село Павшино на громадських обговореннях заявило, що воно має бажання співпрацювати з містом Мукачевим. Біля Хуста цей процес починався в 2015 році. Ну, баталії біля Ужгорода – це питання іншого характеру, але місто Чопи вело переговори з найближчими населеними пунктами. Я думаю, що цей процес і дав би розвиток і містам спільно, і навколишнім селам. До цього моменту в Україні траплялися ситуації, коли громади хотіли приєднатися до міст і пройшли всю процедуру, однак врешті ЦВК не дала дозволу проведення виборів. Після ухвалення нововведень таких нюансів більше не буде. Однак на Закарпатті все ще залишається невирішене питання. Для Закарпаття, звичайно, є «но». І тому це «но» полягає в тому, що все ж таки потрібен той перспективний план, і ми зараз маємо надію, щоб приєдналися ці населені пункти. Да, вони можуть приймати рішення, вони можуть проходити цей процес, але чітко указано приєднання в рамках перспективного плану. Я маю надію, що постійно наше керівництво області говорить, ну, навколо міст великих, то прийміть, будь ласка, цей план навколо міст або інших і беззаперечно пустіть розвиток тих населених пунктів, які мають бажання приєднатися до міст обласного значення. Ну а власне експерти по децентралізації області очікували 7 об'єднану громаду, але з прийняттям нового закону їх буде 11. Так, до прикладу, Берегівська міська рада на минулому тижні ініціювала процес об'єднання з навколишніми селами. І з прийняттям нового проекту питання має вирішитися без перепон. Якщо, звісно, отримають позитивний висновок від обласної адміністрації.